такі, що на Афоні там його постригали, йолки. Я приходжу, ми не розмовляємо, вже охота йти. Ти сидиш, ми можемо мовчати, розумієте, він тебе чувствує його. І зараз бачу, коли от Господь познайомив з Тетяною, або ось з цими гуцулами. Я бачу, ми так, ти правильно йдеш. І все. Ну, тобто ви сьогодні відчуваєте якусь впевненість у собі, так? Ну, впевненість як? Ну, впевненості ти не можеш до кінця бути впевнений. Ти впевнений, що Господь з тобою. Ну, а як же? От, я бачив одного в Києві старця з паличком, йшов в монастирі з рюкзаками. І коли там люди спорили, як їм доїхати там, до Полтави, чи з Києва, він говорить, що ви спорите? Говорить, тут от, ну, два ангела-хранителя мій, і ви ще що-то думаєте. Понімаєте, що ми буваємо, ну, часу займаємо не на то, розумієте як? А впевненість як ти можеш? Ти не можеш заставити людей, щоб купляли твої картини, розумієте як? Ну як, я ж не можу доказати, що от я так люблю своїх дітей. Я їх то люблю, мене взагалі відео. Є щось вже, ну ось чогось вже досягли. Ну, певної мети вже досягли. Ну так, да, я дякую от і Тетяні, і Господу Богу, ну побачимо. А чого ти тоді прагнете? Ну, я хочу, щоб люди побачили. Мені дуже цікаво, як от Одеса восприйме, як люди подивляться на це. Це для мене, знаєте, як... Ну, як не то, що екзамен, це ну, тут батько в мене похоронений, ти розумієте, що це таке? І тут ну, багато людей тебе знає, я побачу, як вони до цього віднесуть. Да, взагалі, люди, от мені дуже це цікаво. Не то, що я дуже за це ну, як, не хвилююся, а ну, як екзамен такий, що... Ну, от сьогодні Одеса, а що потім? Потім що? От зараз у Гуцулі виставка в музеї Франка, Івана Франка, от коло Верховини Криворіжня, де він жив. От у Львові в мене є от Ольга Іванна, яка мене дуже любить, але у Києві, і ми не можемо поки зробити, але я сподіваюся, що дасть Бог буде там виставка. Потім я ще хотів би де-небудь або в Харкові, або в Донецьку, щоб от вся територія України, де-небудь от твої картини були, щоб люди бачили, що от є один чоловік, що теж любить цю Україну не так, не менше, ніж хто-небудь. Просто, якби були другі можливості, воно ще швидше можна, але і так 10 років це тільки працюєш, деякі 20 і 50, і вони не виставляються, бо знаю, що це... А не може статися так, що потім вам захочеться десь поїхати до Москви, тому що там дуже гарний... А чому ні, якщо там мільйон українців, чому ні? І потім вас хтось туди переманець назавжди, і все. Ну як і залишить там, Україну таких просто художник. Там друга енергетика, там люди, ну розумієте, що таке Москва або, допустимо, Канада. Я раніше, коли почав цим займатися, думав, от був Канада, потім думаю, ми, яка Канада, там тобі можуть зняти штани і ну, жаливою надавати, розумієте? Якщо ти повинен працювати. Ну зараз я стільки працюю, що вже, я не знаю, що, ну не скажеш, що ти лінтяй або ще що-небудь, розумієте? Ну, а чого Москва? Я взагалі, я не космополіт, але я люблю всіх. Якщо ти християнин, ти взагалі все повинен любити. У мене немає якихось комплексів, що от, як там москаль, там Бендера, там і що-то. Для мене я бачу, от, взяти, як ми тут думаємо про Западну Україну, я зараз там, от, я дивився, люди не матюкаються. Слава Христу, Богу на віки нашому слава. Як здоровиться, яка культура. А ми ж тут не знаємо, от є люди закомплексовані, і от такі зразу про весь народ. Розумієте, якщо от навіть тут зустрів в Одесі, друзі, говорите, там, так там. Я говорю, ви не знаєте, як там. Розумієте, що там люди живі. Розумієте, що кругом є. І це все. Ну ви розумієте, про що я говорю? Що це все, мені кажеться, і не тут создається, і не там, а де то в якихось, розумієте, як от мені жінка одна одесітка літом говорила, Толя, ти не бачиш, воно все йде у нас в Україні по якійсь схемі, по якійсь програмі. Я говорю, мені так кажеться, я говорю, що, по-моєму, дуже це хорошо от, управляється ким-то. І я розумію, але це ж, коли ми йдемо пшеницю жати чи овець пасти, ми робимо те, що робимо, розумієте? Я всіх розумію, розумієте? Ну, от те, що робиться зараз у нас на Україні, це просто, ну, ви представляєте, от Придністров'я, ми живемо там і там же ж не одна сотня тисяч українців. І ви знаєте, що там було за це літо, що там, що нас, оказується, вже... блокує там, що там не можна там з заводу продукцію вигружати за кордон, щоб кормити своїх дітей. Це любов. От. А ви знаєте, хто це зробили. Ну, і тепер от як це розуміти? Хорошо, що це все закінчилося, що це Господь нам дав там Тирасполь для смирення, а тут для деяких для врозумління, щоб стидно було нам очі дивитися, розумієте, і вже стидно. Анатолій, і от що найголовне от, у тому, що ви робите? Любов? Ви хочете просто через ці картини вашу любов до людей? Любов і радість. От, можна так сказати. Можна сказати радість, якщо там. Ну, у всякому випадку не...
А ніколи не буває, якісь, там, печалі, не буває, не буває поганого настрою в цій картині? Ні, настрою в житті буває всяко, я ж не свята людина, а в картинах, як приступаю, я перехрестив, я помолився, для мене це святоє. Це от я от священнику одному говорив, він, от там, де зараз в Западній Україні був, він говорить, да, оце ти правильно сказав, що це як священнодійство. Розанов говорить, саме от творчество, от як я роблю. Це те ж саме, що як літургія, оце Розанов таки сказав. Я от просто він, як знаєш, я так само для мене, коли ти починаєш, годину працюєш, потім на тебе спускаєшся, і ти вже, от коли кажуть, а як же це ти робиш? Говорить, постав камеру на день, і потім побач, як я працюю, і через 8, я тебе спитав, як я це роблю, що ти теж не можеш сказати це як. Ну як це так, коли ця картина, вона для тебе як одна, розумієш, що це немає якогось определеного плану, що ти повинен зробити. Ти просто кожен раз по-разу. Ви її вже бачите? Ну як, ти її, буває, зразу бачиш, буває, тут вони в тебе живе, ну, кожен раз по-різному. Я ніколи не повірю, що я там бачу картини. Ти вже ж, ти її собі не підчиняєш картину, ти вже під нюю, розумієте, вона вже диктує своє. Краска на холсті, вона зовсім себе веде по-другому. Не так, як от ти виходиш, от я знаю, люди виходять, ставлять краску і дивляться туди і туди. А коли ти починаєш працювати, вона зовсім друга, розумієте? Вона зовсім себе веде по-разному, навіть на різному холсті, на різному кольорі. На різні фактури, розумієте? Як? Ну я дуже, якщо ви замітили, люблю от з фактурою працювати. Я її вже люблю. Кажеться, от дітей підвожу, говорить, диви, йолки, вже закінчено. Говорю, папа, ну що, сумасець, ну куди, нічого нема. А ти вже її любиш зарані. Ну, розумієте, це там, як скрипач бере скрипку, він зразу ж її любить, він ж не там, розумієте? Як? Так що це для мене, ну як, любимоє діло, розумієте? Як? От таке. А якщо любимоє, то що тут говорити? Тут це просто... Побільше б цього було часу, коли от таки ти переживаєш. І розумієте, ти ж не малював там 5 картин, ти пережив щось, а ти стільки раз пережив, ой, ти забув вже за цю картину. Ну як не забув, ти вже пережив, вона тебе, ну як, вона в тебе є, і ти зробив, тобі вже легше стало. А хто-то другий дивиться, і раз, і знаєте, то переживаєш, що ти. І от я, якби, якщо люди, щоб переживали отак, як я, то це саме велике щастя, щоб, ну, як вони ощутили то, що ти ощутив, коли ти там. А ви свою картину усі пам'ятаєте? Ну як, їх не можна всі запомнити, щоб показали, навіть, я не знаю, за кілометр сказав би, да, це я зробив. А так, щоб, ну як, ви представляєте, що це 10 років ти вже наскільки зробив, що не можна, щоб перечислити. А не важко було спочатку, ну, розставатися, віддавати, ну, продавати? Ні, мені це не жалко, зовсім не жалко. Це інша справа. Це інша справа. У мене були такі випадки, особливо, коли в церкву ходжу, що жінка приходить, говорить, бо я от через дом у вас живу, я чула, ви художник, я би картину хотіла. Я говорю, так, давайте. Я говорю, ну це ж гроші стоїть, я от тут взяла гроші. Ну, я говорю, скільки ж вам не жалко? І вона, от я не буду говорити за суму, вона, ну, як дуже мало дала, але вона така довольна була. Я говорю, як же ж вам не жалко таку картину? Ну, я ж її роблю, її дуже буває швидко, розумієте? Ну, я знаю, що якщо ти угодив одному, Господь пошле другому, котрий не буде церемонитися, розумієте? Візьме 2-3 і за нею, і як... Ну, як говорить, за того парня ще віддасть, розумієте? Так що я от нащо цього, мені нема, щоб я жалко мені було, або такого нема в мене. Це було перві роки, що там, але я потім, мене пару раз, ну як оце, не раз судьбінушка сміряла, смирила, і я вже, ну, по-другому до цього відносився, абсолютно спокійно. Навіть от я розказую, якщо, що-то тут вам не вистачає оцих метеликів, або ще що-то. І я так кажу, навіть дітям, ну, як раніше комуністи говорили, помните, це по просьбі трудящихся, що-небудь по просьбі трудящихся. От я говорю, хорошо, дітям говорю, по просьбі, навіть дітей підзиваю, говорю, дивіться, як ви, раби Божі Ольга і Марія, закінчена картина. Говорю, папа, от тут би ще, от бачу тебе, ну, припустимо, там маки або там метели, от 3, а чого ти 3 зробив? Я говорю, ну, троїця, а скільки, 5, бо 5 ранок, Христа, 2-5. І от в мене все в числах, це теж так буває. Що люди дивляться картини, навіть буває не думають, а що 5 дерев, а що 3 дерева, або ну, там лодочка. Як мене, для мене як, от лодочка – це як судьба твоя. Ну, пам'ятаєте, на маленькому плато ця пісня, що це ти випливаєш, що це така, якщо вона одна, то ти якось пейзажі робиш одна, що це твоя судьба. І щоб людина задумалася, що от перед тобою лодка, от, це, навірно, він що-то мав на увазі. Ну, представте, якщо там 7 лодок, це вже базар, да? Це ж вже не тишина, так, розумієте, що навіть, от як Тетяна написала в статті, що навіть дерев'я між собою розмовляють. От так хочеш це от достіж того, що вони всі між собою розмовляють, розумієте, як? А просто люди думають, що це пейзаж просто. То це не просто пейзаж, це от життя моє, розумієте, як? Що це тайна, розумієте, якщо це так,
ну, чувствують, як іти, розумієте? Дякую вам. Я вам бажаю успіху. Дякую вам. Спасибі вам за те, що